прифронтова Авдіївка. Жодного дня без ворожих провокацій. Земельний протест у Раді. Більшість фракцій проти продажу угідь. Небезпека ескалації. Ізраїль ліквідував одного з лідерів ісламського джихаду. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Спостерігачі ОБСЄ зафіксували постріли у межах ділянки розведення неподалік Богданівки та Петрівського. У звіті йдеться про 12 пострілів 10 листопада зі стрілецької зброї. Представники місії встановили, що 10 з них були саме у межах зазначеної зони. Тим часом українська сторона завершила передислокацію бійців та озброєнь. Розведення, нагадаю, почали 9 листопада. В ОБСЄ запевнили, що воно відбулося дзеркально. За три дні примістили 42 військовослужбовці, озброєння та військову техніку. Сьогодні сапери почали розміновувати території. Роботи триватимуть близько тижня. Одного українського військового поранено внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Минулої доби бойовики 16 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Російські найманці гатили із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів та кулеметів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Під ворожими атаками опинилися захисники Луганського, Південного, Гнутового та Верхньотроїцького. Неспокійно було і біля Богданівки, поза межами ділянки розведення. На позиціях українських армійців побував наш кореспондент Ігор Левинок. Далі його репортаж з передової. Околиці Авдіївки. Такого дня, коли тут зовсім не стріляли, українські солдати не пам'ятають. Ворог постійно вдається до провокацій, гатить зі стрілецької зброї, а днями бойовики вдарили керованою ракетою. Двоє наших бійців загинуло, троє зазнали поранень. Вдень місцевість прострілюють снайпери. То, конечно, может днем как раз нормально. Солдаты стреляют, чтобы кто-то вылез, ответку начал стрелять, и снайпер резко. Такое. Они же так и делают. Триває виснажлива окопна війна, яку часто називають перемир'ям. Утім, прагнення до миру з боку супротивника наші бійці не помічають. Навпаки. Наблюдаємо переміщення техніки, гултехніка, як техніка заводиться, переміщається. Стрілковим по нам працюють, якби... Дашка. А це що? Це простріли. Це вони, може, прострілі ми якого замітили. Тож швидким кроком, а деінде перебіжками наближаємося до окопів. Тут просто цей бугор і зараз зверху. Колись тут було селище дачників. Зараз навкруги апокаліптичний пейзаж. Жодної вцілілої споруди. Усе простріляне і розбомблене. Вулицями блукають безпритульні пси. Солдати в укриттях. Ворожі кулі подекуди прошивають мішки із землею та цегляні стіни. Серйозний калібр. Над головами просто стіло. Слава Богу, обійшлось. Люди працювали, нікого не трогали. Тут почалося от це. Це Юрій. Йому 27 років. Знає цю місцевість як свої 5 пальців, бо ж родом з Авдіївки. Колись тут відпочивав, а тепер в окопі. Захищає Україну від початку війни на Донбасі. І лише іронічно посміхається, коли чує, як російські пропагандисти лякають його земляків карателями та бандерівцями. Приїхав додому, ну ж, опять от це все тут свистить, літає. Ну, начал опять, поехал в военкомат. Мать говорит, что-то не то, говорит. Ты, наверное, я говорю, да, говорю. Я говорю, мам, контракт подписываю. Она, ну, сынок, ну тебе виднее, говорит. У Юрія це вже третій контракт, і залишати службу він не збирається, аж поки в його рідному краї не запанує мир. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини, телеканал Інтер. Шістьох фігурантів ялтинської справи Хізбут Тахрір російська Феміда засудила до колонії суворого режиму. Кримчани отримали від 7 до 19 років ув'язнення. Таке рішення виніс Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону. Про це повідомляє видання «Крим Реалій». Засуджені були затримані в лютому квітні 16-го року в Ялті. Їх звинувачують у причетності до забороненої в Росії ісламської політичної організації Хізбут Тахрір. Захисники вважають їх переслідування вмотивованим за релігійною ознакою. МЗС України вже виступило з вимогою звільнити засуджених кримчан.
Адміністрація Дональда Трампа насправді збиралась заморозити військову підтримку для України з політичних мотивів. В обмін Трамп хотів, щоб українська влада заявила про відновлення розслідування проти родини Байденів. Ці припущення підтвердила заступниця секретаря міністра оборони США з питань України, Росії та Євразії Лаура Купер. Відповідні свідчення вона дала на слуханнях в рамках справи про імпічмент президента США. Нагадаю, наприкінці вересня з невідомих причин Вашингтон тимчасово призупинив військову допомогу Україні у розмірі 250 мільйонів доларів. Аргументували корупцію в Україні. Щоправда, згодом надання траншу поновили. Допомога не буде вічною. У Києві та Вашингтоні обговорюють необережні слова нового радника Трампа Роберта О'Брайена, які викликали занепокоєння в Україні. Що саме він сказав і чи продовжать США військову підтримку Україні, знає Дмитро Анопченко. В одній з найавторитетніших програм американського телебачення «Face the Nation» на CBS розмова з Робертом О'Брайеном, новим радником з нацбезпеки, що змінив на цій посаді Джона Болтона. Ведуча порушує найактуальніші теми, запитуючи про Сирію, Туреччину і Україну. І цю відповідь якраз цитують зараз усі. Чи триватиме й далі постачання летальних озброєнь, поки Росія не припинить підтримувати сепаратистів і продовжуватиме анексію частини України? Я не можу обіцяти, що США робитимуть щось вічно, але поки що ми перша адміністрація. Президент Трамп – перший президент, який відправив летальне озброєння Україні. Я думаю, це важливо. Саме ті слова «я не можу обіцяти, що США робитимуть щось вічно» і викликали стурбованість. Більше того, російські ЗМІ подали це мало не як сигнал, що нова команда у Радбезі США взагалі може лишити Україну без військової допомоги, що не схоже на правду, втім все одно змусило хвилюватися. Щоб з'ясувати все із перших рук, я звернувся і до Радбезу США, і до Держдепартаменту, і до самих військових. Незадовго до ефіру високопоставлений співробітник американської адміністрації пояснив мені офіційну позицію Вашингтона. Посол О'Брайен чітко висловив прихильність адміністрації суверенітету України. Це і підштовхнуло адміністрацію Трампа запропонувати військову допомогу. Ту саму допомогу, яку адміністрація Обами не запропонувала. Чинна адміністрація працюватиме з нашими союзниками та партнерами, щоб забезпечити виконання Росією своїх зобов'язань. Крім того, ми будемо працювати з Україною, аби вона рухалася вперед шляхом мирних переговорів та реформ, необхідних для довгострокової стабільності та процвітання. А не під запис чиновники різного рівня звертають увагу, що слова вирвані з контексту. І що О'Брайен навпаки, говорив про масштаби військової допомоги, яку Вашингтон почав надавати Києву саме за Трампа. Військові, прояснюючи свою позицію, кажуть, зверніть увагу на заяву, яка була зроблена якраз напередодні. США ухвалили рішення допомагати Україні фінансово, надавати консультації, обладнання та персонал. Це відбувається при двох адміністраціях, і ми будемо це робити і надалі. Більше того, люди, які бачать те, що відбувається зсередини, кажуть, найближчим часом може відбутися повне переформатування українського напрямку в адміністрації Трампа. Таке собі перезавантаження, коли протягом двох місяців США можуть і призначити нового посла США в Україні, відкликавши Вільяма Тейлора, коли в команді О'Брайена і у Держдепартаменті Україною опікуватимуться нові люди, коли попри всі повідомлення в пресі, що посаду Курта Волкера взагалі можуть скасувати, новий спецпредставник США з питань України таки може бути призначений. Все це відкриває для Києва величезне вікно можливостей. І почати все із чистого аркуша, і вирівняти стосунки, і отримати ще більше допомоги. Втім, у Вашингтоні кажуть, водночас це і величезна небезпека ще більше ці стосунки зіпсувати. Якщо щось піде не так, або нова українська владна команда щось зробить не так. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Одразу дві акції щодо продажу сільськогосподарської землі в Україні зібралися під стінами Верховної Ради. Одні мітингарі вимагають якнайскоріше відкрити ринок землі, а інші виступають за продовження відповідного мораторію мінімум на рік. Останню вимогу підтримують і більшість фракцій парламенту. Нардепи пропонують не поспішати з земельною реформою, а підготувати відповідне законодавство. Великі спекулятивні структури корпоративні глобального світу визначили землю як основний товар, який вони хочуть скуповувати, маючи в своєму розпорядженні трильйони. І тому ні в якому випадку не можна сьогодні Україні позбавитися цього стратегічного ресурсу. Ми позбавимо, якщо, не дай Боже, це трапиться, стратегічного ресурсу всі наступні покоління України. Ми не будемо голосувати за закони про дерибан землі. Ми за ринок землі,
Але коли український селянин буде захищений, мінімальна ціна буде високою, український фермер буде захищений і буде мати пріоритет. А ті, хто хочуть скупити землю шматками, площею Ліхтенштейну чи Андори, не будуть мати змогу це зробити. І ніякі популістські референдуми владі не допоможуть на користь українських олігархів проти іноземних інвесторів. Без погоджень і попереджень 28 гектарів землі віддали в приватні руки на Рівненщині. Розділили по 2 гектари. Хто отримав землю, селяни не знають. Кажуть, роками стоять у черзі, щоб отримати бодай сотку. Відмовляють навіть атовцям. Хто дерибанить рівненські землі, з'ясовували мої колеги. Вулиця наша ще Пересопенська. Ось видно, це кінець вулиці. І ця вся ділянка займає територію аж до слідуючого села Новожуків. Ці 28 гектарів поля обабіч дороги між селами Старожуків та Новожуків. Зараз тут сходить озимий ріпак. За проєктом місцевої влади, ці ділянки під забудову мали отримати учасники АТО та жителі обох сіл. Це мали бути ділянки під будівництво орієнтовною площею по 15 сотих. Це можна було порядка чоловік 200-300 забезпечити житлом. На початку літа землю роздали, селяни ж дізналися про це тільки тепер. Говорять, що тут вже є власники, половину власників, ніби там 14 чоловік, їм по 2 гектара вже виділили. Це люди не місцеві, повірте, бо того, що це ніби як продали їм. Наші місцеві не мають такої змоги навіть купити сотку землі. Селяни теж розраховували на ці землі. Купу відписок чиновників різних інстанцій назбирали і батьки учасника АТО Андрія Дмитрука. Наша мені ці награди, що вони йому подавали, і прийшов ліготи, а ліготів нема ніяких. Просив вже дати землі, і землю відмовляють. Ще більше 100 учасників АТО стоять у черзі на землю у селі Зоря. Голова сільради каже, 28 гектарів у громади забрали незаконно. Цими землями розпоряджається Держгеокадастр. Жодного документа, жодного звернення щодо 28 гектарів до Зорянської сільської ради не надходило. У геокадастрі переконують, землю роздали правомірно. Безкоштовно її отримали 14 жителів Рівненщини. Але хто саме, не кажуть. Від нашого відділу канцелярії виходило 21.03 цього року погодження на сільську раду. Зверталися громадяни, яким, скоріше всього, що надали земельні ділянки у власність, оскільки вони є в державному реєстрі. Селяни, яким казали, що вільної землі немає, обурені. Кажуть, що ця земля вже давним-давно є продана. Продана і роздана таким людям, які взагалі на цю землю не розполагають. Про те, що землі тут цінні, місцеві жителі добре знають. Ще у 2016-му СБУ затримала на хабарі сільського голову Зорі. За даними правоохоронців, Михайло Олійник отримав 500 000 гривень за 1,5 гектара. Утім, вироку у справі немає й досі. І чоловік все ще обіймає посаду. Люди звернулися до правоохоронців і поки вирішується, чи відкривати провадження, більшу половину цих угідь уже скупило фермерське господарство. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Звільнити з роботи ветерана АТО хочуть у Запоріжжі. Чоловік переконаний, все через відео потопу в тролейбусному парку, яке він виклав у мережу. Керівництво ж запевняє, звільнений, бо спав на роботі. Всі деталі з'ясовували наші кореспонденти. Запорожчий електротранс, перший парк. Все тече, весь цех заливає. Они хотят троллейбусы, чтобы как-то делать. Как их делать в таких условиях? Ці кадри облетіли інтернет ще в серпні. І неабияк обурили керівництво Запоріжжя електротрансу. Кілька місяців чиновники шукали автора відео, розповідає слюсар підприємства, який просто зафільмував своє робоче місце під час дощу. Ну і от спустя, там, грубо говоря, 2 місяці, почались репресії по бригаді, як в 30-х годах. Вот. Уволили мастера за то, что он не смог меня уволить. Ну, не захотел. Поснимали премии с бригады. Слова підлеглого підтверджує сам майстер, на якого тиснуло керівництво тролейбусного парку. Каким-то образом надо его убрать. Зачем он это видео выложил? То есть, по идее, это не должно было выйти за пределы. Дирекція не приховує, дах і справді протікав. Действительно, видео снималось как раз на старте ремонтных работ, когда уже часть кровли была снята и искался подрядчик. И как раз в этот период пошли ливни. Закиди про тиск на робітників заперечують. Кажуть, під час перевірки спіймали на порушенні трудової дисципліни. І навіть доказ є. Ось це фото.
Они работают с 7 вечера до 7 утра. Обед у них начинается с часу ночи до 2 ночи. Ну, когда мы приезжали там в 3 начала 4-го, они все спали. Та за словами автора відео, керівництво парку просто шукає привід покарати та позбутися підлеглих. Я просто показав этот беспорядок, этот дурдом. Я работал непосредственно с электричеством, и я стою в луже. Это нормально? Это ненормально. Юристи радять не здаватися, а якщо звільнятимуть – судитися. Якщо дійсно мова йде про те, що умови праці є небезпечними для життя і здоров'я працівників, перше, працівник має право відмовитися, приступати до виконання своїх робот, оскільки може життю загрожувати якась небезпека. Щодо дірявого даху, комунальники запевняють, залатали, утім показати відмовились. К сожалению, на саму територію просто так пройти не можна, тому що существуют меры безопасности и охраны труда. Автор скандального відео наразі у відпустці, та чи дадуть ветеранові АТО тут і надалі спокійно працювати – невідомо. Магда Кривя, Сергій Бардюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя. На Прикарпатті після медичної операції впав у кому 34-річний чоловік. Вже більше 2 тижнів він не приходить до тями. Пояснити, що сталося і який діагноз лікарі досі не можуть. Родичі винуватять в трагедії анестезіолога. Чи була лікарська помилка, намагались з'ясувати мої колеги. Без свідомості і на апараті штучного дихання 34-річний Олег Якус в реанімації вже більше 2 тижнів. Дружина Івана розповідає, чоловік, коли гуляв з дітьми, впав і зламав руку. Перелом виявився дуже складним і потребував хірургічного втручання. Олегу провели планову операцію. Був повністю здоровий, у нього ніяких проблем зі здоров'ям не було. Тобто зайшов він операційно своїми ногами, вийшов в стані коми. Нині в чоловіка температура майже 40 та пневмонія. Але що сталося і який точно діагноз, медики відповісти не можуть. Кажуть, аналізи та огляди, які були проведені перед операцією, жодних протипоказань не виявили. Під час самого хірургічного втручання вони теж діяли згідно з протоколом. Ми констатуємо, що є кома 2 на ґрунті дисметаболічної енцефалопатії, під ґрунтом якої є гіпоксія головного мозку. Звідки вона взялася, на сьогоднішній день ми не можемо до кінця встановити. Ми сходимося на тому і консультуємося з фахівцями, що гіпоксія могла бути на введення, можливо, якогось середника, а можливо, це була неконтрольована гіпоглікемія при підготовці до операції. Та рідні Олега винуватять у всьому анестезіолога. Кажуть, той допустився помилки. Залишив чоловіка ще в операційній і не займався виведенням його від наркозу. Медперсонал повідомив, що під час операції, коли вже починали зашивати, він почав приходити до свідомості. Йому просто дали ще додаткову дозу наркозу, яку я не знаю, але відповідно знову людина заснула. Що насправді сталося за дверима операційної, запитати в анестезіолога ми не змогли. Чоловік вже тиждень у відпустці. Втім, його колеги запевняють, операція пройшла без будь-яких ускладнень. Операція була проведена планово, пацієнт обстежувався 4 дні в нашій клініці. Виконана згідно протоколів в плавному порядку. Жодних ускладнень під час операції не було. Чи припустився анестезіолог помилки, тепер з'ясовують правоохоронці. Родичі звернулися до них із заявою. В поліції відкрили кримінальне провадження через неналежне виконання медиками своїх професійних обов'язків. Якщо провину доведуть, лікареві загрожує до 2 років позбавлення волі. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Далі розкажемо про 3-річну Ксюшу з Миколаєва. Вона вже майже півроку бореться за власне життя. Під час медичного обстеження в дівчинки виявили страшну хворобу – сплячий лейкоз. Прогнози медиків оптимістичні. Саме тепер, на ранньому етапі, дитину ще можна врятувати. Для цього необхідна складна і дорога операція за кордоном. Утім, бюджет родини вже виснажений. А де Рома, покажи? От Рома. Ти любиш Рому? А це Сьома. Мама – соціальний працівник, тато – будівельник. У щасливої родини Маркових 3 дітей. Появу в родині наймолодшої донечки чекали всі. Та сімейну ідилію вмить зруйнував вердикт лікарів. Банальне ОРВІ пройшло зимою. Після цього, вилічили, все нормально. Після цього вона почала бледною ходити. І постійно у нас з'являються синяки на тілі. Рішили їй пройти і здати аналізи. І там таке от обнаружили.
Навесні в Ксюші діагностували сплячий лейкоз. Відтоді почалися нескінченні аналізи, неодноразові біопсії кісткового мозку. Дівчинку оглядали і в Україні, і навіть в Америці. У Ксені мієлодиспластичний синдром або рефрактерна цитопенія дитячого віку. Це діагноз, при якому в крові у дитини досить мало нормальних формених елементів. Тобто лейкоцитів, які захищають дитину від інфекційних захворювань, в неї мало тромбоцитів, які захищають дітей від крововиливів, тому в неї досить високий ризик розвитку крововиливів, і досить маленький рівень гемоглобіну. Місцеві лікарі, як можуть, підтримують здоров'я дівчинки регулярними переливаннями крові. Утім, якщо втратити сприятливий час, у дитини можуть розвинутися хронічні ускладнення. Та навіть уже зараз невелика застуда або поранення критичні, тому вже півроку дівчинка майже не виходить з дому. Щоб з ній було все добре, вона була здорова. І вона завжди жила, була красива, умна. Діагноз встановили вчасно, тож шанси на порятунок є. Для повного одужання потрібне пересадження кісткового мозку. Як донор, ніхто з рідних дівчинки не підходить. Оперувати та шукати неродинних донорів необхідно за кордоном. У польській клініці погодилися провести трансплантацію. Вартість лікування майже 140 тисяч євро. Такої суми в сім'ї немає. Я знаю, мир не без добрих людей, коли вже часу зовсім не буде. Зараз воно є. Но оно с каждым днем уходит и уходит. Помогите, кто чем может. Кто может, помолитесь за нас, за Ксюшу. Кто может помочь средствами, будем очень благодарны. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер, Миколаїв. Подарувати Ксюші шанс на життя може кожен із нас. Усі реквізити для переказу коштів ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Ізраїль ліквідував лідера ісламського джихаду Баху Абу Аль-Ату у секторі Гази. Про це Міноборони країни повідомило у Твіттер. Ватажок палестинського угруповання загинув внаслідок авіаудару Збройних сил Ізраїля. Разом з ним загинула одна жінка, двоє людей дістали поранення. В оборонному відомстві Ізраїля заявили, обстріл почали у відповідь на ракети, запущені з сектора Гази у бік Тель-Авіва. Та разом з тим ставили за мету ліквідацію бойовика. Він, за словами представників єврейської держави, був особисто відповідальний за сотні терактів проти ізраїльських військових та цивільних. Колишній президент Болівії Ева Моралес покинув країну і вилетів до Мексики на літаку мексиканських ВПС. Напередодні влада цієї країни запропонувала надати йому політичний притулок через загрозу життя. Перед відльотом Моралес заявив, що в Україні стався державний переворот і пообіцяв повернутися з новими силами. Протести в Болівії тривають вже кілька тижнів. Опозиція не погодилася з результатами президентських виборів, на яких знову переміг Моралес. Він керував країною з 2006 року. 10 листопада президент заявив про відставку, але це не зупинило заворушення. Усім покинути домівки. Надзвичайний стан через пожежі оголосили на сході Австралії. Ліси там палають майже тиждень. Стихія забрала життя щонайменше трьох людей. Понад півтори сотні будинків згоріли вщент. Влада задіяла вертольоти, які скидають на землю так звані водяні бомби. До тимчасових притулків перебралися тисячі людей. У найбільш густонаселеному місті країни Сіднеї вівторок оголосили днем катастрофічної пожежонебезпеки. Халатність вбиває. Ми зараз ніяк не можемо дозволити людям бути безтурботними та робити вигляд, ніби нічого серйозного не відбувається. Ситуація катастрофічна, оголошено найвищий рівень небезпеки. І хоча наразі ми вже не фіксуємо нових осередків вогню, утім досі не можемо впоратися із тими, що вже існують. Майже тисячу рейсів скасували в аеропортах Чикаго через сильні снігопади. До таких заходів на литовищах вдалися після того, як внаслідок ожеледиці один з літаків при посадці в міжнародному аеропорту О'Хара викотився за межі злітно-посадкової смуги. У самому Чикаго випало вже понад 12 сантиметрів снігу. І надалі жителів штату Іллінойс чекає різке похолодання до мінус 20 градусів. Сьогодні морози дістануться Нью-Йорка і Вашингтона. У зоопарку Праги вперше показали пташеня рідкісного пінгвіна Гумбольдта. Маля народилася 18 жовтня. Напередодні дитинча обстежили лікарі. Його вага лише 400 грамів. А ось
Хто це, хлопчик чи дівчинка, стане відомо пізніше. Тому і імені пташеня поки що немає. Дорослі пінгвіни Гумбольта або перуанські у дикій природі мешкають на узбережжі Південної Америки. На цьому в мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Бажаю вам гарного настрою. До зустрічі завтра на Інтері.